І ми ускладнюємо нашу програму, з лінійними рівняннями розібралися, переходимо до квадратичних рівнянь. Починаємо ми з чого? З найпростіших для нас випадків. Квадратна єдиниця. Ні, насправді найпростіший випадок – це скінченне поле характеристики 2. Там є рівняння виду із квадрату рівня А. Хто може сказати, як воно розв'язується? Корінь. Додичний лишок знаходиться, так? Береться корінь. І як він береться? Це вже не проблема, там є скільки береться. По-перше, якщо у вас... По-перше. Це скінченне поле. Для скінченного поля працює що? Що працює для скінченного поля? Мала теорема Ферма для скінченних полів. Тобто абсолютно для довільного аргументу А, А в степені 2 в степені М дорівнює А. Як знайти корінь за? Тут що ми маємо? Що усі елементи мультиплікативної групи цього поля є квадратичними лишками, і корінь існує лише один. І він обчислюється строго за цією формулою. Але така лафа працює лише у полях характеристики 2, вже у полях характеристики 3 вона не працює. Так, треба якось інакше це все робити. Тому ми будемо починати знов-таки з витоків, з джерел, так би мовити, тобто з прикладної алгебри. Розглядаємо випадок простих модулів. Тут знову елементи лікнепу. Перед тим, як шукати квадратні корені, треба переконатися, що вони взагалі існують. А як переконатися, що вони взагалі існують? Ну, типу, якщо х квадрат на а мінус перший, воно єдиниця, то модуль b. А чому х дорівнює? У мене іноді виникає думка, що ти тут дивишся, якісь речі транслюєш з очей у рот, минує мозок, і воно там якось не оброблюється просто. Ну, ікс і ми тоді взаємно прості. Ні. Ну, точніше так, якщо А дорівнює нулю, скажімо, так? Символ Лежанда, так? Ось, вже краще. У нас є ось така фігня, яка називається символ Лежанда. Так? Яка дорівнює одиниці, якщо А квадратичний лишок? Яка дорівнює мінус одиниці, якщо А квадратичний не лишок? Яка дорівнює нулю, якщо А поділяється на Б? А вичитки остаток – це одна? Ні. Остаток – це результат арифметичної операції. Вичит – це клас еквівалентності за відношенням еквівалентності в рівні забудова. Ну, лишок і остача – це різні речі. Лишок – це клас еквівалентності, для якого перевизначення операції додавання може не все, що нам потрібно. Це множина елементів, які дають однакову остачу приділу і на модуль. І ми працюємо з довільним представником цієї множини. От мені зручно працювати з представниками від 0 до P-1. То в мене будуть лишки від 0 до P-1. Якщо зручно від мінус P-навки до P-навки, це система зведених лишків. Ну, дуже сильно зведених лишків. Можна довільні представники вибирати. Квадратичний лишок – це такий лишок, який є квадратом якогось іншого лишка.
а не лишек, який не є. Ну, згідно визначення. А що, лишек, вичет, і так, елементи ствітять? Ні, це вся множина. Але працюємо з представниками. Ну так. Бо це звучить. Так, згадали? Які властивості має символ Лежандра? Там теорема Гаусса. Ти що ж зразу з теорем? Ти що, наче це? З козирі заходив. Практично закон взаємності. Чому дорівнює 1 по П? 1. Одиниця завжди є квадратичним лишком. Одиниця в квадраті — це одиниця за довільним модулом. Чому дорівнює мінус 1 по П? Там зависимості від кола П. Легко показати, що? Чому дорівнює b квадрат по p? Можна розділити. B ділене на p є в квадраті. Ну, символ Лежандра bp є в квадраті. А якщо ще трошки подумати? 2 мінус 1. А, ні, bp. А якщо ще трошки подумати? Блін. От. Єдиниця! Ну, блін, ну, b квадрат — це квадратичний лишок чи що? Відповідно, якщо у вас є а b квадрат по p, ну це все одно, що просто а по p. Так. І властивість мультиплікативності. Якщо у вас є множення а b по p, то це просто розкладається на... Звідси маємо, що добуток квадратичних лишків є квадратичним лишком, добуток лишка на нелишок є квадратичним нелишком, і що найцікавіше, за простим модулом, добуток двох квадратичних нелишків є квадратичним лишком. Що не тривіально. Ну, для непростого модуля це не працює. Для простого працює. Далі, що нам треба знати. Завжди треба зводити. От. І два твердження, які ми повинні знати, але які ми віримо, що вони істинні, тому що їх доведення в мене займе півлекція одне, півлекція друге. Якщо у вас є двійка за модулем P, це буде мінус 1 в степені p квадрат мінус 1 на 8. Так. Ну і відповідно, тут можна просто розписати 4 випадки, чому дорівнює p за модулем 8. І в двох цих випадків це буде плюс 1, а в двох випадках мінус 1. На практиці, ну, контролюється двома останніми бітами числа p. От. І якщо у вас p і q прості, прості і непарні, то працює закон квадратичної взаємності Гаусса. Ось. Тобто можна перевернути символ Лежандра. От. Знак буде визначатись відповідними структурами за модулом за модулом Q. От. Ну а потім, якщо Q більше за P, ну, то берете редукцію. Щось там відбувається. От. Згадали? Ага. Все це дуже добре, окрім того, що коли ви перевернете перший раз символ Лежандра, у вас раптово виявиться, що там у вас чисельник непростий. А там, скажімо, 15. Так, да? Можна, його потрібно ще далі розкладати, там якісь степені, там все таке. Це дуже незручно. Незручно і... Для нас вигадовий символ Якобі, або Якобі, кому більше подобається, який дозволяє все це будувати певним алгоритмом, який не буде вимагати розкладання чисел на множники під час обчислення. Так, це все записали?
якщо у вас там складене має форму певної степені альфа 2, то 2 в степені альфа 2, то Т в степені альфа Т. Символ Якобі обчислюється як добуток символів Лежандра. А на P1 в степені альфа 1, А на P2 в степені альфа 2, А на ПТ в степені альфа Т. От. Відповідно, символ Якобі також буде дорівнювати одиниці мінус одиниці або нулю. Коли він дорівнює нулю? Ну, коли А, коли П. Один из пять. Тогда оно А делит А. А делит А. То есть А делит что? Ну, когда А делит один из делителей М. Так. То есть как повязаны А и М? Что? Они взаимно. Они не взаимно. Так? Значит, то есть он дорівнює нулю, когда у вас найбільше спільний дільник А и М більше одиниці. Так? Тобто А поділяється на якісь простих дільників М. Ну і відповідно там 0 і все. Так. От. Він дорівнює мінус одиниці, тоді що можна сказати про А? Ну, що А точно не є квадратичним лишком за модулом М. Тому що якщо А є квадратичним лишком за модулом М, тобто якщо х квадрат дорівнює А за модулом М, то за китайською теоремою про остачу х квадрат буде дорівнювати А за модулом P1 в степені альфа 1. Ну, відповідно, якщо у вас в добутку мінус 1, то тут була непарна кількість мінус одиничок, тобто є хоча б один такий модуль, за яким воно не працює. Відповідно, воно і за модулом не працювати не буде. От. А, квадратичний модуль. А от коли символ якобі дорівнює одиниці, що ми можемо сказати? Непонятно. Нічого ми не можемо сказати. Бо це може бути або квадратичний лишок, або не лишок за двома модулями, або не лишок за чотирма модулями і так далі. Так. Але при цьому усі властивості, які ми сформулювали для символів Лежандра, вони працюють для символів Якобі. Причому закон обертання працює для двох довільних непарних чисел. От. Відповідно, для обчислення символу Лежандра, якщо усі проміжні символи вважати символами Якобі, можна побудувати поліноміальний алгоритм обчислення, який дуже схожий, власне, на алгоритм Евкліда. Тобто, ну, я його не буду розписувати як алгоритм, бо він десь вже повинен бути якось зрозумілий. Але що ви робите? Тобто є у вас якийсь А на П, так? В першу чергу усі двійки з А виносите, так? Якщо їх парна кількість, то це просто винесли і забули. Якщо не парна, то буде ще один символ типу 2 на П, а тут буде А1 на П. Так? Оце обчислили, знак зберегли. Тут два непарних числа, тому, якщо вважати це не символом Лежандра, а символом Якобі, застосовуємо обертання. Буде P на A1. Тепер P більше за A1. Можна взяти за модулем і скоротити. Так? Відповідно, у вас кількість кроків, які цей алгоритм зробить, вона буде така, як... Це такий гібрид бінарного алгоритму і алгоритму Евкліда. Бо двійки виносяться як у бінарному алгоритмі, а тут редукція за модулем як у алгоритмі Евкліда. От. Ну, вважаємо, що два логарифми від P в даному випадку. Так найбільш важливо. Ну і ви дійдете, або у вас наприкінці буде або 2 pp, або мінус 1 pp, або 1 pp. Ну, це значення, які вже сталі, ви знаєте. От. Ням? Відповідно, перевірка числа А на квадратичність, вона робиться швидко. От. А далі вже пошук коренів, ну і тут же, мабуть, на наступний раз. Ням? Все. Олександр, домикай.